Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Будемо починати нашу цю зустріч молитвою Псалма 21-го, який 21-й, 22-й, який Сам Христос, коли помирав на хресті, молився цим псалмом. Боже мій, чому мене покинув? Стоїш далеко від спасіння мого, від слів мого зойку. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш, а й вночі я теж не вгаваю. Та ж ти, святий, восідаєш на хвалах Ізраїлеві. На тебе покладались батьки наші, звірялися, і ти врятував їх. Взивали тебе і спаслися на тебе, покладалися і ганьби не зазнавали. А я, як черв'як, не людина, сміховище людей, презирство народу. Всі, хто на мене дивляться, глузують з мене, кривлять губи, кивають головою. Поклався на Господа, нехай його рятує, нехай його спасає, коли він його любить. Ти мене вивів з материнського лона, ти дав мені безпеку при грудях матері моєї. На тебе я був зданий від утроби материнського лона, ти єси Бог. Не віддаляйся від мене, бо нещастя близько, бо допомогти нікому. Биків багато мене оточило, башанські сині навколо мене стали. Роз'явили на мене свою пащу, неначе лев, що роздирає рікаю. Є став, немов вода розлита, всі кості мої повиходили з суставів, наче віск зробилось моє серце, розтонуло в мене внутрі. Мов черепок висохла моя сила, язик мій прилип до горлянки, кладеш мене в порох смерті. Бо пси мене обсіли, лиходіїв, зграє мене оточила. Пробили мене руки й ноги, всі мої кості я міг би полічити. Дивляться на мене, я з радістю позирають. Одежу мою ділять між собою, і на хитон мій жеребок кидають. Та ти, о Господи, не віддаляйся, о моя сила. При тьмом прийду, прийди мені на допомогу. Вирятуй від меча мою душу і собачих лап мою єдину. Спаси мене із левиної пащі, від ворогів бухливих мою обогу. Я сповіщаю моїм братам про твоє ім'я, хвалитиму тебе серед громади. О, ви, що боїтеся Господа, його хваліте, нащадки Якова його шануйте і бійтеся його потомками Ізраїля. Бо він не годував бідою бідака, не ховав обличчя свого від нього. І коли той взивав до нього, слухав. І тебе йде моя хвала з великою зборі, великим зборі. Обітниці мої виконую перед тими, що його бояться. Нехай споживають покірні, нехай будуть ситі, хай хвалять Господа ті, що його шукають. Хай серце ваше живе повіки, усі кінці землі згадують і неверності до Господа, і впадуть ниць перед тобою всі народи. Господнє моє царство від над народами панує, йому одному поклоняться всі ті, що в землі спочивають. Перед ним упадуть ниць усі ті, що сходять у могилу. Душа моя до нього житиме. Моє потомство буде йому служити. І розповість про Господа, прийдешньому родові. Прийдуть, оповістять про його добрість народові, що має народитись. Таке вчинив Господь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Доброго вечора усіх. Вітаю на нашій
наступні зустрічі по Євангелії від святого Марка. Минулого разу ми мали першу таку зустріч в Сутну. Сьогодні також буде вступна зустріч. Минулого разу ми зустрілися з особою Марка. Ми побачили, що Марко – це не ім'я і латинського походження, що він, можливо, написав це Євангеліє в Римі, в сучасній Італії. Ми бачили, що він був поруч апостола Павла. І він особисто Ісуса не знав. Але все те, дивіться, від інших своєму. Сьогодні ми будемо роздумувати з вами. І як євангеліст Марко має відносити Євангеліє Марка та інші Євангелії? Коли ми чуємо слово «Євангелія», зразу в нас на умі, на думці, що є? Щось святе, якась книга свята, яка розповідає про життя, вчинки, смерть та воскресіння Ісуса Христа. Ми знаємо, що є 4 Євангелії. Матей перший, Марко, Лука та Іван. А що їх об'єднує? Як вони походяться? Звідки вони, кожен євангелист, черпав інформацію? Чи вони один одного знали? Чи Матей знав Марка, Луку та Івана? Чи Марко знав Матея, Луку та Івана? Чи вони між один одного читали, чи ні? Цікаве запитання. Тому що коли ми читаємо Євангеліє, здається, особливо коли ми читаємо Матея, Марка та Луки, їх ми називаємо синоптичними, тому що вони є однаковими з собою. Зараз побачимо, чому. Буцімто все однакове. Але також інші, в інша розповідь у Ісуса. Тобто в іншій точці зору розповідають на конкретній спільноті. Бо сьогодні ми побачимо, що відношення має Євангелія від Марка до Матея, Луки та Івана. Отож, давніх часів завжди Євангелія від Марка до порядку. Тому що було, вважалося, що Євангелія від Марка, воно є найкоротшим, воно має тільки 16 глав, воно, цей автор, Марко, скоротив Євангелію від Матея. Тому багато студентів, починаючи від початків оці церкви, майже не інтересувалися і Євангелією від Марка. Все, що стосувалося коментарів, завжди було Євангелією від Матея, оскільки воно стоїть перше з 4 в нашому святому письмі. Всі коментарі, які були, але тільки по Євангелії від Матея. Також є інша позиція, вже ми побачимо набагато з 18 століття переважно, що Матей, Марко не скоротив Матея, а навпаки Матей доповнив Марка. Отож, дві теорії. Перше, що Марко скоротив Матея, бо воно найбільше, бо найменшого. Інша сучасна традиція. Гіпотеза, що Матей доповнив Марка.
Отож, він був найменше, найкоротше. А Матей додав інші історії, інше доповнив, тому його Євангеліє вийшло. Має 28 глав. Що спонукало вважати, що Матей скоротив, Марко перепрошує скоротив Матей? Ти сказав таку фразу, що Марко був переважно послідовником і скорочувачем Матвія. Ну, від Матвія. Властиво, після того вислову Аматина коментували майже, ми не знаходимо жодних коментарів на Євангелії від Марка. Це є акцент на Матвія та Луці та Євангелії. Чому так вони говорили? Тому що майже 90% від того Євангелія від Марка ми зустрічаємо в Матею та Луки. Тому оці церкви коментували, для чого коментувати короткий твір, коли краще коментувати один довший, якщо він має переважно все те саме, що Марко, Матей має 90% Марка, краще коментувати один довше, ніж коментувати один коротше. Тому ми не маємо коментарів. Один з перших коментарів до нас дійшов. Це навіть не коментарі. Два такі фрагменти коментарів Євангелії від Марка. Це було від Віктора з Антіохії. Але перший повний коментар Гелія від Марка треба ж було чекати середньовіччя. Він був зроблений усім невідомим монахом з Ірландії. Але одним з яким першим, який має повну ім'я і коментар Геневія від Марка, це був в 7 столітті, зробив, називається, святий Беда Преподобний, один монах, знаний монах Бенедиктинець, який зробив повний коментар на Геневія. Від Марка не було дуже сильно читане, коментоване. Більше все було увага на Матвію, Луці та Івана. Що стається? Коли народилася така наука, яка називається історична критика, ситуація повністю змінюється. Цього часу дослідження Євангелія не може обійтися без вивчення Марка. Особливо важливо була розробка так званої гіпотези у двох джерел щодо синоптичної Євангелії, яка досі обговорюється і дискутується. Що ж то така є гіпотеза двох джерел? Отож, по суті, гіпотеза двох джерел стверджує, що Матвій і Лука використовували як письмові джерела Євангелія від Марка та інше джерело, яке називається джерелом Q, тобто від німецької мови виходить Quelle, що означає джерело. Це останнє джерело складається приблизно з 335 віршів, які переважно висловив Ісуса, які є спільними для Матвія та Луки, але не у Марка. Було висунуто багато аргументів, які складалися з літературних спостережень,
і логіки їх використання та теологічних аргументів, щоб ствердити, що Марко є найстаршим Євангелієм. Так що фактично Матей і Лука представляють найдавніші, можна сказати, в лапках взяти, коментарі до Євангелії від Марка. Бачите, як змінюється все. Перше вважали, Євангелії від Марка було відкинуто повністю. Зараз дослідження з літературної та історичної критики є гіпотеза, що те Євангеліє відкинуте найкоротше, насправді воно є найстарше. Дивіться, тут є схема по кольорах. Тож, якщо є Маркомов, Матвій, коли писав своє Євангеліє, він використовував більшість Матея, від Марка брав Євангелія, і також брав з цього фонтику, з так званих висловів, з такої певної, з цього джерела. Лука також. Лука брав від Євангелія, від Марка основу, і також використовував це джерело. Більшість дослідників з Нового Завіту віддають перевагу пріоритету Марка на основі певного ставлення Матвія та Луки до Марка. Загалом Матвій і Лука дотримуються порядку подій, а також фразеології, встановленої Марком. І коли він відходить від Марка, Матей, вони рідко погоджуються у своїх розбіжностях. Це свідчить про те, що Матвій і Лука не знали один одного, і що вони використовували Марка та джерелоку незалежно один від одного. Дивіться, це кольорова така схема. Якщо ми маємо три синоптичні Євангелії – Марко, Матей та Лука, цей кольор фіолетовий, що майже 76% Марка, Лука бере від Марка 41%. Матей бере 45%. Тобто вони за основу Лука і Матей використовують це Євангеліє від Марка. Тому воно є важливо, минулого разу я говорив, чому ми почали вивчати Євангелія від Марка, а не від Матея. Тому що, знаючи добре Євангелія від Марка, ми будемо тоді добре знати і Луку, і Матея. Що саме є спільним в цих трьох Євангеліях? Матея, Марка та Луки. Що їх ми називаємо синоптичними Євангеліями. Що ми, коли одним поглядом дивимося, ми бачимо щось подібне. Тому що Євангеліє від Івана, коли ми читаємо, зразу зауважуємо, що воно є інше. Дивіться. Отож, коли ми читаємо цих три Євангелії разом, Марко, Матей та Лука, вони всі мають одну й ту саму структуру. Що, як ми щойно чули, Матей і Лука взяли від Марка. Що вони взяли? Всі три Євангелії мають. Іван Хреститель приготовляє місію Ісуса. У всіх трьох Євангелій однаково є ця частина про Івана Хрестителя. Потім хрещення в Йордані та Богоявлення. Три Євангелії мають однаково. Спокуси Ісуса в пустині мають. Період проповідання в Галилеї. Все, що відбувається в синоптичних Євангеліях, в Матея, Марка та Луки, все Ісус проповідує в Галилеї. Його подорожі, Капернаум, де він Назарет, його зміщення в Галилеї. Пізніше йде Ісус з Галилеї, прямує до Єрусалиму. Подорож до Єрусалиму. Є преображення. Три євангелісти розповідають про преображення, що Ісус проголошує три рази
то він має терпіти, вмерти в Єрусалимі, що учні не можуть це сприйняти. Дорога до Єрусалиму. Пізніше є в Єрусалимі. Час зупиняється. Коли ми проповідання у Галилеї, ми бачимо, не маємо часу. Ми не знаємо, скільки часу проповідував. Тобто час в Євангеліях, він як завмирає. Як у фільмі якомусь. Ми не знаємо, чи це був рік, два, три. Ми знаємо, що 3 роки завдяки Євангелію від Івана. Тому що Ісус 3 роки ходив на 3 Пасхи в Єрусалим. Але у Маркові, Матеї, Луці ми цього не знаємо. Час завмер. Коли Ісус заходив в Єрусалим, останні глави дуже детально однаково описують час Ісуса в Єрусалимі. До маленьких дрібниць. Це є Ісус в Єрусалимі. І остання частина, яка є однакова до цих синоптичних євангеліях, це є терпіння, смерть та воскресіння Ісуса. Це є однаково. Отож, коли дивлячись на цих 3 євангелії, повертаючись до першого слайду, отож, вважали перше, що Матей, Марко скоротив Матей. Коли завдяки дослідженням, сучасним дослідженням літератури, історії, літературної критики, побачили, що ні. Що Євангеліє від Марка, воно є найстаршим. І дало за основу Матею та Луці. І від цього моменту це було як заново відкриття Євангелія від Марка. Коли починається щось вивчати, завжди вивчається, починаючи від цього Марка. Воно найпростіше є. Воно найлегше є. Наприклад, ми знаємо з біології, що коли є клітина, організм найпростіший, він є найдавніший. Або в літературі, знаємо, коли розповідь є найкоротша, вона є найперша. Тому що коли пізніше розповідається, завжди щось додається до розповіді, ніколи не віднімається. Тому сучасні дослідники, майже всі, говорю майже, бо не всі, вважають, що Марко є найдавнішим, найстаршим і основою для Матея та Луки. Отож, літературні також міркування постійно обговорюються та перероблюються. Але ще більшу вагу має логіка використання богословських аргументів. Здається більш логічним, що Матвій і Лука змінювали щось, як вони постійно роблять, негативне зображення учнів Марка. Тому що євангелист Марко розповідає негативи, що вони не мали віри. Натомість Матей і Лука, вони вже це відкидали. От це з один з аргументів є те, що Євангелії від Марка було найстаршим. Тому що якщо би Марко скорочував Матея, він би не відкидав ці негативні риси. Матвій та Лука також послідовно пом'якшують деякі з більш реалістичних або людських аспектів дій і реакції Ісуса. І таким чином представляють Ісуса більш відповідно так званої вищої христології. Зараз вам наведу приклад, щоб зрозуміти, як з часом текст міняється, і те,
Марка, ми побачимо, він є найдавніший. Отож, наведу приклад, як євангелісти розповідають про те, як Ісус помирав на хресті. Ми все знаємо, скільки переважно, як Ісус помер на хресті, знаємо. Але заважимо вам, як євангелісти це описують. Щоб зараз ми побачимо, як змінюється христологія, тобто про Ісуса Христа бачення. Отож, Матей описує, що від 6-ї години темрява настала по всьому краю, аж до 9-ї години. А близько 9-ї години Ісус крикнув міцним голосом, вимовляючи «Елі, Елі, лема савахтані», тобто «Боже, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, що там стояли, почувши це, сказали, він Ілю кличе. І негайно один із них підбіг, узяв губку, намочивши їх оцетом, настромив на тростину і дав йому пити. Інші ж сказали, лише побачимо, чи прийде Ілля його рятувати. А Ісус, крикнувши сильним голосом, віддав духа. Зараз побачимо, в який спосіб розповідає Марко. А як настала 6-та година, темрява наступила по всій землі аж до 9-ї години. О 9-й ж годині Ісус крикнув голосом сильним: «Елої, Елої, Елої, лема сабахтані», що означає «Боже, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Он Ілюнь кличе». Побіг один і, намочивши губку оцетом та настромивши на тростину, додав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». А Ісус, голосом сильним скрикнувши, віддав духа. Бачимо, практично однаково. А Лука, який вже є пізніше від Марка і Матея, описує в такий спосіб. Було близько 6-ї години, і темрява по всій землі настала аж до 9-ї години. Позатьмарилося сонце, і завіса храму роздерлося посередині. Ісус закликав сильним голосом: «Отче, у твої руки віддаю духа мого». Сказавши це, він віддав духа. Побачивши, що сталося, сотник почав прославляти Бога, кажучи: «Справді чудові був правильний». Бачимо, що Лука, який вже останній пише між синоптичними євангеліями, близько 80-90 роки, для нього вже він забирає ці слова. Тому що для нього це було вже занадто, що Ісус, Син Божий, останні його слова: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Він це вже забирає з часом. Він тільки залишає: «Отче, у твої руки віддаю духа мого». Марко найстарший, зберігає ще цей крик. Ми читали нашу молитву Псалом 22. Це властиво, це є з цього псальма, що ми чули ці слова: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Для так званої христології, тобто навчання, що Ісус є Сином Божим, ці слова занадто були жорстокі. Спільнота, яка визнавала Ісуса Сином Божим, який воскрес, не могла представити, що останні слова на Христі є такі важкі. «Боже, Боже, де ти є? Чому ти мене покинув?» Тому Лука змінює для своєї спільноти. Каже: «Отче, у твої руки віддаю духа мого». Тобто, як бачимо, з часом ті речі негативні, вони відпадають, а зовсім залишаються тільки позитивні. Натомість останнє Євангеліє від Івана є найпізніше в часі, в такий спосіб описує смерть Ісуса на Христі. А потому Ісус, знавши, що все
довершилося, щоб здійснилося писання промови. Спрагли я. Стояла ж посудина, сповнена оцетом. От подали йому до уст настромлену на тростину губку, просекли оцетом. І скостувавши оцету, вимовив: «Звершилось!» І схиливши голову, віддав духа. Бачимо Івана зовсім по-іншому. Звершилося, тому що Ісус прийшов. Хрест – це властиво є, ця місія, для чого він прийшов. Звершилося. Як бачимо, з часом і перших слів першої спільноти Марка: «Боже, Боже, чому ти мене покинув?» З часом змінюється, звершилося. Тобто Ісус прийшов на властиво на це, щоб дати життя на відкуп оцього світу. Тобто змінюється так зване поняття богословське смерті Ісуса. Тобто це до цього, що Євангеліє від Марка є найстаршим, і воно зберігає властиво такі речі, що навіть християнин не хоче чути, та є крик Ісуса на хресті: «Боже, чому ти мене покинув?» Якщо припустити, що Марко використовував Матвія, тобто Євангеліє від Матвія, пригадую цей вірш, що Матей скоротив Матвія, або Луку, деякі пропуски здаються дещо дивним. Головним з ним є відсутність будь-яких появ після воскресіння. Чому? В Євангелії від Марка. Коли ми відкриємо Євангелії від Марка, ми це будемо бачити, коли ми вже до останнього Євангелії, до останнього глави дійдемо. В Євангелії від Марка ми маємо два закінчення. Так зване канонічне закінчення, яке розповідає про появлення, про появлення воскреслого Ісуса Христа, і є історичне або літературне закінчення. Зараз побачимо. Хвилинку, відкрию Євангеліє. Отож, коли ми відкриваємо Євангеліє від Марка, Новий Завіт, Марко, шістнадцята глава, вона є подібна. Євангеліє, так зване історичне закінчення або літературне, закінчується словами отакими. Восьмий стих. І вони вийшли і втекли від гробу. Боже, жах і трепет огорнув їх, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Це йде про жінок мова. Тут закінчиться літературне або історичне. З 9 глави стежка по 20-й це є додаток, який з часу був додався. Але потім він війшов до канонічної частини Євангелія. Але основне Євангеліє закінчилося цим страхом, що жінки боялися. І, властиво, є ця думка. Якщо, властиво, Євангеліє, він хотів Марко скоротити Матея, він би не упустив те, що Ісус об'являвся також жінкам після воскресіння. Натомість його немає. Другим таким аспектом, який проти того, що Марко скоротив Матея, це є відсутність оповіді про дитинство Ісуса. Від Марка ми не маємо
знаємо цього. Або промови нагірної проповіді, або проповіді на рівнині, що має Матей та Лука. Або найважливіше, що Євангеліє від Марка, якщо б він дійсно скорочував Матея, ми не маємо основного. Євангеліє від Марка ми не маємо молитви «Отче наш». Тобто те, що Марко скоротив Матея, неможливо, тому що він би не міг пропустити молитву «Отче наш». Тому що Євангеліє від Марка Ісус закликає своїх учнів молитися, щоб не бути введеним в спокусу, але нема молитви. Тобто це все ще раз підтверджує, що Марко не міг скоротити Матея, натомість Марко був основою для написання Євангелії Матея та Луки. Інша дискусія щодо Євангелії від Марка – це його відношення з Євангелієм від Івана. Отож, Марко та Євангеліє від Івана. Отож, щодо Матея та Луки, більш-менш це є чітко. Повторюю, що основною було дві теорії. Перша теорія – Марко скоротив Євангеліє від Матея. Воно є коротше, але з сучасними дослідженнями ми бачимо, що ні. Що Марко буде найстаршим Євангелієм, і він був основою для написання Матея та Луки. Тому що весь цей матеріал синоптичний, як ми бачимо, це є, вони взяли за основу, взяли від Марка і також взяли з іншої джерела, яке називається Фонтикум. І вони пізніше описали життя Ісуса для своєї спільноти. А яке ж має відношення Марко Євангелія до Івана, до найпізнішого Євангелія по часі написаного? Отож, є три позиції. Яке відношення має Марко до цього Євангелія від Івана? Тому що ми, коли читаємо Євангелія від Івана, ми зразу бачимо і зовсім інша історія про Ісуса. Воно зовсім має іншу структуру, інший поділ. Ця книга поділяється. А яке ж має відношення Марко до Івана? Тож є три позиції. Іван, перша, Іван не знає Марка чи традиції, які містяться в Марка. Тобто немає жодного відношення. Вони один одного не знаються. Марко пише для своєї спільноти, Іван пише для своєї спільноти, вони один одного не знають. Друга позиція. Іван знає Марка. Тобто використовує або знає про існування, тобто деякі аспекти з Євангелії від Марка. Третя. Іван і Марко мають деякі спільні традиції, навіть якщо кожен використовує їх по-різному. Це є три основних теорії про відношення, як Марко має відношення до Євангелії від Івана. Тут, звичайно, ми маємо справу з дуже складним питанням через дискусії щодо стану матеріалу, тобто, яке використовував Марко перед тим, як писати, і як використовував матеріали, які використовував Матей перед тим, як написав, Іван перед тим, як писати свою Євангелія. Тому що, наприклад, і це головним чином важливо щодо реконструкції течій тенденцій, які визначали розвиток християнства в першому столітті, яке завжди було поєднанням спільних традицій і відмінних перспектив, тому що спільнота Івана відрізнялася від спільноти Марка. Щодо Євангелії від Луки,
Він у своєму пролозі дуже чітко говорить, як він писав своє Євангелія. Вона дуже чітко пише. Коли ми відкриємо Євангелію від Луки, секунду, не відкривається. Ото, що їй Лука пише перед тим, як і кажеш, тому що багато хто брався скласти оповідання про речі, які сталися між нами, як то нам передали ті, що були від початку наочними свідками і слугами слова, і вирішив я, вивідавши про все докладно від початків, тобі написати за порядком високодостойний Теофіле. Лука чітко говорить, що він перед тим, як писати, вивідав чітко вже те, що передали, те, що вже було, і він написав свою історію про Ісуса. Тобто в своєму пролозі він чітко говорить, що вже були різні оповіді про Ісуса. Отож, основний богословський внесок, що випливає з пріоритету Марка, тобто, що він був першим, це сформувався майже в 19 столітті, так званої гіпотезою Марка, що Марко є найстарше Євангеліє. Євангеліє від Марка почали вважати найдавнішим з Євангелій і найбільш близьким до спогадів очевидців про земне служіння Ісуса. А отже, на нього найменше вплинула після пасхальна віра спільноти. Ми вже зауважували, як змінювалося смерть Ісуса на хресті, починаючи від Марка до Івана. Тобто, що спільнота змінювала, тому що деякі слова були важко сприйняти. Тому Марко зберігає найдавнішу, найосновніші фрази з життя Ісуса Христа після пасхальної спільноти. Тож автор Євангелії від Марка вважали насамперед збирачем ще не розроблених традицій а богословські ідеї, тобто які він викладає в своєму Євангелії, є теологією традиції, богослов'ям традиції, що в ньому зберігається основа тої першої спільноти, як спільнота жила, тому що з часом завжди додається. Це є пропозицію Євангелія Марко, яке мали воно до відношення до Матея, Луки та Івана. То з Іваном ми не можемо визначити, чи вони зналися, чи не зналися. Щодо Євангелії Матея та Луки, майже всі стверджують, Матей і Лука взяли основу Євангелія від Марка. І Марко зберігає властиво такі риси з найдавніші, які передалися. Питання. Марко. А як Марко? Звідки він то все брав? Звичайно, перед тим, як щось було записано, завжди є щось переказано. Усна. Тобто усна проповідь, проповідь першої спільноти, життя першої спільноти – це найважливіше. Тому що віра передавалася насамперед словом. Віра від слухання, як каже Павло в посланні до римлян, що перше потрібно було слуханням через досвід. Пізніше через того досвіду почали записуватися. Ми знаємо, євангелист Марко, хоча він є найстарший з Євангелії, його твір історично, але він не є першим, який почав писати з творів Нового Завіту. Першим, ми знаємо, почав писати апостол Павло. В 50-му році приблизно він написав перше послання до Солонян.
Тобто перед тим, як же Марко почав писати, вже були написані листи апостола Павла. Зараз ми подивимося, що то таке є, це слово «євангелія». Отож, фундаментальним принципом прочитання будь-якого тексту є розуміння його літературного жанру. Тобто, який жанр літератури він представляє. Наприклад, коли ми читаємо історичний текст, ми бачимо, це історія. Ми читаємо повчання, чи легенду, чи якийсь закон. Ми знаємо, що це є право. А як з Євангелієм? До якого літературного жанру воно належить? Один з сучасних довідників описує жанр таким чином. Класифікація жанрів передбачає, що серед творів одного родового типу існують групи формальних або технічних характеристик, незалежно від часу та місця створення, автора та охоплення тем. І що ці характеристики, коли визначають конкретну групу творів, мають фундаментальне значення, коли йдеться про літературне мистецтво. Отож. А що з Марком робити з його Євангелієм? Досить особливим є Марко, описуючи жанр у першому вірші свого Євангелія. Він пише: початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Це спонукало деяких авторів, дослідників до думки, що Марко створив новий літературний жанр літератури, а саме Євангелія, яке потім наслідував Матей, Лука, Іван та інші апокрифічні, тобто апокрифічні Євангелії, ті Євангелії, які не війшли до канону Святого Письма. Тож, якщо Євангелія від Марка ми бачили, воно не найстарше, Марко пише твір в новому жанрі, якого не існувало, а саме Євангелія. Слово Євангелія. В Святому Письмі воно приблизно в Новому Завіті до 70 разів зустрічається. Хоча Марко вважає, використовує його найбільше, він практично 6 разів вважає, використовується іменник Євангелія. Цей термін не був винайдений Марком. Він це слово не винайшов. Євангелія, що з грецької евангеліон, означає благовість, добра новина. Він просто запозичив цей, навіть не запозичив, він використав цей термін, який був вживаний в мові, в його мові. Тобто він не мав сакрального значення, цей термін Євангелія. Для нас вже Євангелія – це зразу щось є сакральне. Для нього – ні. Тому що на той час в розмовній мові, в культурі того часу це значення, що воно означало? Добру новину. Коли була добра новина? Добра новина, коли, наприклад, Евангеліум, коли в імператор народився син. Це була добра новина, тому що імперія мала наслідника. Або коли, наприклад, виграли війну. Посланець біг і кричав: Евангеліон, виграли війну. Також була добра новина, коли імператора син народився, тому що було Евангеліон, тому що не платили податки. Це для людей була добра новина, не платимо податки.
Ми маємо досвідчення з 9-го року перед Різдвом Христовим. В 9-му році перед Різдвом Христовим на відкриття в Трієні в Малій Азії біля Мілето, що святкує день народження Августа, імператора Августа, і пишуть так. Народження Бога, імператора, тому що Бог завжди був, імператор був рідні Бога, було для світу початком доброї новини і Євангелії, яка була проголошена від його імені. Це є 9-й рік до Різдва Христового. Тобто бачимо, що слово Євангелія використовувалося як добра новина при народженні для світу початком доброї новини, народження імператора, що вона не має нічого спільного з сакральним. Тобто Марко не вигадує це слово, а він запозичує, бере з розмовної мови того часу. Зараз побачимо, як використовувалося це слово у Старому Завіті. Коли ми читаємо Старий Завіт в перекладі на грецьку, тобто в перекладі 70-х, ми маємо тільки в трьох випадках. Дві книги згадують слово «Євангелія». Це є книга, друга книга Самоїла, 4 глава, 10 стих, 18 глава, 19, 20 стих. Але для нас важливо, що слово «Євангелія» вже як місійне, перепрошую, як «Євангелія», слово, як має з, разом з Месією, згадує пророк Ісая. Він пише в 40-й главі. «Зійди на гору, на високу, що несеш Сіонові веселі звісті». Ось це слово «веселі вісті» – це і є слово «євангелія». «Підніми сильно голос, ти, що несеш Єрусалимові веселі вісті». Підніми голос, не бійся, скажи містам юдеї, ось Бог ваш. І в 52-й главі. Які ж гарні на горах ноги його, хто несе добру новину, хто звістує мир світові, мир, вістить щасну долю, спасіння возвіщає, хто Сіонові говорить, твій Бог царює. Тож ми бачимо, як вживалося тільки в Старому Завіті бачимо тільки два рази в двох випадках, де вживається слово «євангелія». Що це воно не мало нічого сакрального. Наприклад, це висловлювання, цей стих, які гарні в горах, які ж гарні на горах ноги його. Це в цю саме, властиво, взяв Марко в першій главі 15 стих. Шукав в 4 глава 18 стих 60 глави. Тобто Марко і Лука беруть, цитують пророка Ісаї, що є добру новину. Добру новину. Натомість у специфічно християнському вживанні, як ми розуміємо, термін «євангеліон», «євангелія», зустрічається в писаннях Павла, де він з'являється, понад 60 разів, як глобальне повторення подій Христа, тобто прозначення життя, смерті, воскресіння Ісуса Христа. Зараз ми побачимо. Як вживає Павло? Щодо Євангелії, то найбільше вживає це слово «іме» як іменник Матей, Марко, перепрошую, як ми бачимо, 1.1, 14.15, 8.35, 10, 29, 13, 10 глава і 14 глава, 19 стих. Натомість Лука та Іван жодного разу не вживають цього слова. Луки і Івана ми не знайдемо жодного разу слово «євангелія».
А зараз ми бачимо, як вживає апостол Павло. Чому для нас важливо, як вживає апостол Павло? Тому що ми вже чули, апостол Павло є першим, який почав писати в Новому Завіті своїми посланнями. Тому важливо є, як він вживає це слово. Отож, важливим текстом для розуміння апостола Павла це його свідчення, яке він дає в першому посланні до кінця 15 глава з 1 по 8 стих. Він каже: «Пригадую вам, брати, Євангелію, яку я вам проповідував, яку ви і прийняли, в якій і стоїте. Нею ви також спасаєтеся, коли держаєте її такою, як я вам проповідував. Інакше ви увірували надаремно. Я б вам передав найперше те, що і сам прийняв, що Христос умер за наші гріхи, згідно з Писанням, що був похований, що воскрес третього дня за Писанням, що з'явився Кифій, потім 12-м. Опісля з'явився більше 500 братів разом, більшість яких живе й досі, деякі ж померли. Опісля з'явився Якову, згодом усім апостолам, а на останку всіх, немов якомусь недоносові, з'явився мені». Цей текст дуже важливий. Чому? Не тільки те, що апостол Павло вживає слово «Євангеліє». Для Євангелія, для апостола Павла, що насамперед є? Це Ісус Христос. Що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням. Це і для нього Євангеліє. І він же нам передає цю добру новину, це Євангеліє, яке він в свою чергу був отримав. Тобто усно. Його навчили це Євангеліє, що про Ісуса Христа. І він це Євангеліє передає іншим. Якщо це дуже, якщо є дуже ймовірно, Марко був знайомий з традицією Павла, то богословську Євангеліє від Марка можна розглядати як проголошення події Христа в оповідному, в оповідній формі. Так, як апостол Павло проголошував, в його він пише свою історію про події Христа. Для нього це Євангеліє, починаючи з першої початок Євангелія Ісуса Христа, Євангеліє для Марка, що це є? Це є проповідування. Не те, що Ісус Христос в Євангелії проповідує Царство Боже, добру новину. Коли ми читаємо Євангелія, цією доброю новиною стає Ісус, міняється. В Євангелії проповідує Ісус добру новину, але коли ми читаємо, він стає доброю новиною. Той, хто вірить в Ісуса, він отримує цю добру новину спасіння. Це властиво є Євангелія, добра новина спасіння. І наостанок хочу зачитати, як ще дуже часто використовує Євангеліє, слово Євангелія Павло, бо Павло дуже, він використовує близько 60 разів. 60 разів це слово Євангелія, що це дуже важливо для нього. Наприклад, в першому посланні до Филимян, він вживає так. До Филип'ян. Перша глава.
відкривається. Дивен світ не відкривається сьогодні. Тож він вживає в першій главі, читаємо, в п'ятому стежку вживає слово Євангеліє, в сьомому стежку, ота тільки глава, п'ятий, сьомий. О, відкрило. Дивіться. Починаємо. П'ятий стишок, перша. Але ми не за бачимо участю нічого. У вашій Євангелії. А, ви не бачите. Треба кондивідери. Ми вас тільки чуємо. А її не бачили спочатку чи тепер тільки? Ні-ні, спочатку було, потім зникло, зараз немає, тільки чуємо. Ми вас бачимо, не бачимо текст. Прочитайте оте, чи буде добре. Вже є. Кондивіду вже є. Дивіться. Одна перша глава, Павло вже вживає, за участю в Євангелії від першого дня і досі. Сьомий цих зразу. Воно й справедливо думати це мені про всі вас, бо ви в мене в серці. Чи то в моїх кайданах, чи в обороні, чи в утвердженні Євангелії. Знову Євангелія. 12 стих. Бажаю, брати, щоб ви знали, що те, що мені сталося, вийшло більше на користь Євангелії. 16 стих. Ці з любові, знаючи, що я тут поставлений на оборону Євангелії. І 27 стих. Тільки поводьтеся достойно Євангелії Христової, змагаючись однодушно за євангельську віру. 27 стих два рази використовує. Як бачимо, слово Євангеліє – це найулюбленіше слово вживане апостола Павла. Тому Марко, можливо, знаючи традицію апостола Павла, він використовує це слово, використовує один з перших цей жанр Євангелія від Марка, що це є не є тільки біографію, він описує Ісуса Христа, а читаючи, це історія привела нас до віри, ми повірили в добру новину, якою є Ісус Христос. Це є новина цього нового жанру. Читач має увірувати в добру новину, якою є Ісус Христос. Отож, на сьогодні я вже час забрав більше. Це було перших дві зустрічі, таких вступних. Ми бачили, ким був Марко, для кого він писав, які були відношення між Марка, між Матеєм, Лукою та Іваном Євангелія. Наступна зустріч, ми вже будемо входити до читання молитовного роздумування над самим текстом. Відтепер вже все відкидаємо про Марка, а будемо учнями Марка заходити в текст і слухати, що текст нам говорить. Наступний раз, це буде субота, 17 грудня, через два тижні, будемо молитися, розважати. Кожен вдома вже має наступний раз, коли ми прийдемо, вже маємо читати, перечитати цю першу главу, особливо з першого, перша глава, з першого по 15 стих. Початок. Добре? Тож на наступний раз, 17 грудня, субота, Марко, перша глава, з першого по 15 стих. Бажаю всім гарного вечора і з Божою волею, що Господь захоче, зустрінемося на тест.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки!